Ušidze bačincok Berkasove i Bikiću, pokreseni sedem, šidze i bačincok dvojo i Bikiću trojo, povinčani tri pari ljemu šidze, a pohovani aš 30 parohijanoh, ušidze 14, Berkasove 9, bačincok 5 i u Bikiću dvojo, jak objaveli parohove na koncu 2016. roku po julijanskim kalendare. А у сримешніх падал цялу ноц і пада цеком дня, та екіпі жимської служби у общині Шід не претаргуюзу з роботу. Посипана соль і розчисую драги по пріоритету, по гранічні приходи, як і локальні драги по Валалі. Драга за шпіталю Сримської Мітровіці, Каменіцу і Новий Сад приходний.